До пункту незламності в приміщенні школи веде окремий вхід, аби дорослі не потрапляли на територію, де відбувається навчання, пояснює директорка Вікторія Шевченко. Нині він пустий. Людей прийматиме у разі довготривалої відсутності електроенергії. Буде оголошено стан блекауту, довгий час або певний час не буде світла, тепла, люди почнуть мерзнути, вони можуть звернутися до нас на пункт обігріву. Тут встановили розкладні ліжка, на яких складені ковдри та білизна. В одній із кімнат облаштували медичний пункт, де люди можуть отримати першу медичну допомогу, зміряти температуру, тиск і, відповідно, набір медичних препаратів, які можуть використати. Є також і додаткові ковдри, дитячий одяг та підгузки, розповідає заступниця директорки закладу Тамара Нестропа. Також є речі, які необхідні дітям. З зусиллями міської влади нам було передано через, напевне, гуманітарні фонди, набори для дітей, мається на увазі теплі речі, були передані ті ж сухі сніданки. Також у пункті незламності знаходяться запасні ковдри. Колеги освітян також долучились до укомплектування цього пункту. Певний набір продуктів, які зібрали і наші працівники, були передані дитячим садочкам, які знаходяться по сусідству. При відсутності електропостачання під питанням буде і наявність води, каже Вікторія Шевченко. Тому в пункті є бочка з питною водою. Додатково ще одну на 300 літрів встановили в туалеті. Ми спеціально закріпили, провели для того, щоб наповнити бочки. Зараз поки є все можливість, ми провели сюди шланг для того, щоб могли наповнити і користуватися тоді водою для різних потреб. Обігріватимуть пункт за допомогою двох теплових гармат. Значить, у нас в наявності є дві теплові пушки, які приводяться у дію, підключаються за допомогою подовжувачів до генератора. Генератор був завезений, опробований, а це значить, що туди вже залите масло, залите паливо, воно відповідно виділяє пари, тому ми сюди його не... Для генератора є окрема кімната, де він зберігається, і при першій необхідності він виноситься на вулицю під вікна ось нашого укриття, кидаються переноски сюди, вже пророблені спеціальні отвори у вікнах, все це опробовано. Пункт облаштували для перебування 40 осіб, але при потребі він може вмістити значно більшу кількість людей, говорить пані Вікторія. Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко, Суспільне, новини, Черкаси.